Сьогодні 12 березня 2022 року, 9 година ранку. І ми повідомляємо про відкриття чергових гуманітарних коридорів. З міста Запоріжжя в місто Маріуполь Донецької області через населені пункти Запоріжжя, Василівка, Мелітополь, Бердянськ, Мангуш, Маріуполь з обов'язковим розмінуванням по всьому маршруту сьогодні виходить колона з гуманітарним грузом і автобусами для евакуації людей на зворотньому шляху. З міста Пологи Запорізької області в напрямку міста Запоріжжя, Пологи, Токмак, Василівка, Камінське, Запоріжжя. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним грузом і автобусами для евакуації людей на зворотньому шляху. З міст Пологи та Токмак. З міста Гостомель Київської області в місто Київ, Гостомель, Буча.